Шановні учні 5 класів, за програмою гімнастики у нас йде така вправа, як піднімання тулуба, лежачи на підлозі. Отож, я зараз вам покажу. І хлопчики, і дівчатка, лежачи на спині, ногами можна зацепитись за диван чи ще за щось, руки за головою в замок і починаємо. Один. Відпочиваємо. 30 секунд. Другий підход. І хлопчик, і дівчатка. Відчуваємо 30 секунд. І, хлопчики, третій раз, дівчатка, третій раз. Відпочиваємо ще 30 секунд. І четвертий підхід. Хлопчики, 10 раз. А дівчатка, третій раз, 10 підхід. 10 разів. То бажаю вам натхнення.